Ну і давайте починати з того, що в українській транзитній системі російський газ можна замінити азербайджанським. Переговори про це вже тривають. Підтвердив про це, власне, повідомлення голова «Нафтогазу» Олексій Чернишов. Він припустив, що у нових транзитів оцих угода, яка буде підписана, російський «Газпром» може замінити найбільший державний холдинг Азербайджану – компанія «Сокар». Проте сторони ще вивчають таку співпрацю. Готового рішення поки немає, зазначив очільник «Нафтогазу» напередодні про пошук альтернативи «Газпрому» українській транзитній мережі, заявляв глава держави Володимир Зеленський.